Іде війна в Україні. Продовжується війна, тому що її продовжують. Продовжує війну влада, не народ. А відповідальність 2/3 за владу несе Вінниччина. Із 3 вищих посадових осіб влади 2 представляють Вінниччину: президент і голова Верховної Ради. Вони продовжують війну. Вони продовжують бивати людей, продовжують заробляти гроші на смертях людей. Це їм вигідно кожен день кричати, що на кордоні з Росією 54 тисячі військовослужбовців Російської Федерації. Там вони й були. Не потрібно нам лякати ним, нам потрібно зупинити війну хоча б. Ми не бачимо ніяких дій, ніяких планів щодо зупинення війни. Ми не бачимо ніяких жодних планів щодо звільнення заручників, крім поодиноких договорняків. Я про це знаю, я знаю, про що я кажу.